Зруйнували каналізацію, знайшли унікальну споруду. На Волині, в селі Жидичин, під час будівельних робіт виявили цінну археологічну знахідку. Це гончарне горно, у якому опалювали керамічний посуд. Датують піч 14-15 століттям. Місцеві археологи кажуть, такі знахідки надзвичайно рідкісні. Першим натрапив на знахідку будівельник, коли копав яму під каналізацією, побачив частину стіни. Копали каналізацію, почали до дна дійшли. Чую, що як гупає, як відро. Пробив дірку, дивлюся піч. Археологи викликали місцеві жителі, почали розкопки і очам не повірили. Горно, яке ми відкрили, це унікальна річ. 14-15 століття, скажімо, в Криму відомо дуже багато горн таких. Ну, а в нас на півночі України це відносно рідке явище. Це литовський період. Гончарне горно – піч, в якій випалювали посуд. Висота й діаметр – 2 метри, споруді приблизно 600 років. Там же знайшли фрагменти горщиків, мисок і навіть тогочасних пателень. Потрібно буде поклеїти її, обробити відповідно. Ну, є статистичні методи, які дозволяють потім точніше сказати. Подивіться на тісто, відтворить, склеїть ці фрагменти, відтворить форми цих горщиків. Тоді можна буде точніше сказати. Але, в принципі, це десь навколо 15 століття. Піч чудово збереглася, кажуть археологи. Зруйноване лише склепіння. Складається вона з двох ярусів. У нижній закладали паливо, у верхньому безпосередньо робили посуд. Перед нами тут ми бачимо такі продухи, тут їх всього було 14, через них знизу піднімалось гаряче повітря, і власне тут вже ставили кераміку. Ось тут ми можемо побачити яскраво виражені опалені стіни, хочу сказати, що вони дуже міцні. Знайдене гончарне горно підтверджує, на цій території був потужний ремісничий центр. Так, раніше у Жидичині знайшли металургійні сопла, які використовували під час виплавки заліза. Навколо монастиря, власне, розвивалося потужне металургійне виробництво. Як свідчать документи, тут навіть була перегонка смоли, вугілля, будівельного матеріалу. Ну і, звичайно, гончарство, що пояснюється близькістю до міста Луцька. Археологи втішать, що люди, які натрапили на споруду, не знищили її. Господар обійстя, де знайшли горно, каже, останніми днями на подвір'ї повно народу. Історія цікава, всім інтересно подивитися, особливо дітям. Сидять цілий день, тут не виходять. Після дослідження знахідку законсервують. Згодом споруду перевезуть до музею. Ольга Ритар, Олександра Фетисова, Юрій Фетисов, Волинська область, телеканал «Інтер».